Merci beaucoup, Monsieur le Président. Дякую від імені Європейської делегації за організацію цього саміту в Україні. І ви знаєте, це дійсно дуже емоційно. 24-й саміт. І ми згадуємо цей самий зал останньої нашої зустрічі. І якраз початок цієї брутальної війни, яка почалася. Ми тут для того, щоб в основному надіслати два меседжі вам, пане президент, вашій делегації. Це меседж також українському народу. Перше – це єдність. Єдність без вилучень, щоб підтримати Україну. І ми надаємо цей меседж. І ми маємо підтримувати Україну завжди і всюди, коли це буде необхідно, і коли це буде зручно для України. І ніхто нам не засмутить в нашому рішенні. І другий меседж, який я хочу наполягти, це майбутнє України всередині Євросоюзу. І декілька місяців, червні було визнано цей статут 27 країнами Євросоюзу, і досить швидко Україна просувається, але ви можете розраховувати на нас, і ми будемо підтримувати ці ваші зусилля. І Європейська Рада тут якраз для того, щоб регулярно аналізувати, що треба зробити на шляху до вступу. Сьогодні є певні теми нашої кооперації, безпосередньої, в середній і давній перспективі. І це підтримка фінансова, це головне, військова підтримка. Ми говорили про те, що треба продовжувати, заохочувати наші держави, мобілізувати операційні можливості і гуманітарна підтримка. І ми також маємо можливість говорити про питання санкцій і якраз наполегливості. Європейський Союз прийняв вже 9 пакетів санкцій, і зараз ми працюємо над 10-тим. І відповідним чином до того, щоб зупинити цю військову машину. І також це необхідно віддати зиск і визначити, хто зробив злочини, і їх викликати до правосуддя. І відповідним чином зібрати докази, матеріали. І необхідно також згадати питання реконструкції, виновлення, також питання мобілізації активів, які заморожені. Це юридична робота, як можна активізувати роботу по мобілізації цих можливостей. І також, не очікуючи, разом з вами визначити ті питання, де ми можемо працювати швидко і оперативно для громадян України в рамках Євросоюзу. І тут два приклади. Це, скажімо, питання роумінгу, що необхідно для українців, і питання поступового входження в ринок, і зважаючи на реальність України і Євросоюзу. І останнє питання – це дуже важливо також на міжнародному рівні залучатися. Ми будемо обговорювати цей тиск, ми будемо повністю підтримувати вашу суверенітет, територіальну цілісність. Ми також вважаємо, що важливо, що міжнародна спільнота, особливо в рамках Організації Об'єднаних Націй, підтримувала цей підхід і вживала заходів на підтримку мирної формули, яку ви запропонували. Тож ви можете розраховувати на нас, ми будемо вам допомагати. Ми чудово усвідомлюємо, що ви бороните свою землю заради власного майбутнього, заради майбутнього власних дітей, але не менш важливо, заради наших спільних цінностей. Тож, слава Україні і хай живе Європа! Слава Україні!
longue vie à l'Europe. Merci.